Меморіал Слави, який у своїх новинах демонтували російські ЗМІ, вже за 3 тижні виглядатиме як новенький. Наразі відновлюють покриття пішохідних доріжок та сходи, перевстановлюють гранітні плити з іменами загиблих. Території біля вічного вогню капітально ремонтують вперше з моменту створення комплексу наприкінці 50-х років минулого століття. Чим відрізнятиметься оновлений матеріал від того, яким він був до реконструкції, знає Слава Зарубінська. Збудований у 1958 році, меморіал Слави час від часу ремонтували. Поточно. Десь змінювали тротуарну плитку, облагороджували зеленими насадженнями. Втім, коли цього року будівельники взялися перекладати меморіальні плити, що сунулися, виявилось, під ними був відсів, а не бетон. Граніт був положений на відсів, тому воно все сувалося і не трималося. Що, це комуністи так? Так, комуністи так построїли. Аби зупинити руйнування гранітних плит, їх довелося спочатку демонтувати. Після бетонування основи їх по-новому укладають. А ви швидкі позаділи? Заділи, звісно. А плити ті ви трогали? Але плити повністю знімали, робили бетонну підготовку і ставили їх на місце. Тож шви будуть заділені. Відновлюють також сходи, тротуарну плитку, брекчу, яка представляє собою гранітні шматки. Шви між ними також забетонують. Передбачено перекладка 290 квадратних метрів брекчі гранітної і 800 квадратних метрів граніту. Це граніт на меморіалі і граніт на сходах. Саме демонтаж плит та сходів став черговою пропагандистською картинкою для російських ЗМІ. Ремонт меморіалу в їхньому розумінні став його ліквідацією. Мовляв, для бандерівців немає нічого святого. Чергова фейкова інформація кремлівських журналістів про Вінницю не лише шокувала, а й обурила місцеву владу. Бог їм суддя російським засобам масової інформації. Хай вони займаються своїми пам'ятниками, дивляться, кого вони там де як знищують, які меморіали, а таких фактів досить багато, і займаються своїми внутрішніми проблемами. При реконструкції меморіалу Слави на 80% використовують ті ж самі матеріали. Завдяки економії його ремонт обійдеться в 761 тисячу гривень. Зовнішньо комплекс майже не зміниться. Нововведенням стане хіба що кілька десятків декоративних клумб. Наступного ж року тут планують встановити пам'ятний знак на честь всіх загиблих вінничан, які відстоювали незалежність України у 2014-му. Ростислава Зарубінська, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».